Ну і знаєте, як коли отримуєш з салона авто, ось так знімаєш клейоночку, клейоночку і кайфуєш. Закрили заслонку, завели і прибрали заслонку. Ух! От я ще раз хочу наголосити, коли я його взяв, це якось порівнюючи з мотоблоком MotorSeach, в кожному вузлі, в кожній деталі помітна надійність. Це дуже велика його перевага. І тому... Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі Булата.інфо, вітаємо сердечно на каналі Булата.Польська. І сьогодні ми вас познайомимо з новиночкою в нашому асортименті. Це мотоблоки від виробника Longsin. Звісно, ви всі знаєте про надійність цього виробника, особливо по мотоциклам, по квадроциклам і вже по двигунам. І нарешті в нашому асортименті з'явився надійний мотоблочок Longsin. І перед тим, як почати вас знайомити з цим мотоблочком, з тим, які модельки будуть у нас, хочу вам сказати своє перше враження, що коли зібрали цей мотоблок, у мене перше враження, як по відношенню до техніки MotorSeach, тобто вона досить надійна, а це значить, що не до кінця допрацювали дизайнери, але інженери попрацювали з головою. Тобто ти, коли тримаєш цей мотоблок, в кожному його вузлі помітна надійність. І це великий-великий плюс цього мотоблока. Кожен з вас каже, що це Китай. Китай буває різне. Саме це Китай, який виробляється на заводі. І є таке розуміння, як контроль якості. І це перше, що я хочу вам сказати перед тим, як почати знайомити вас з цим мотоблоком. Саме це мотоблочок модель LS1200. Ну і починаючи знайомити вас саме з моделькою LS1200, ось чому 1200? LS – це Longsin. 1200 – це ширина захвату, робоча ширина захвату, фрези. Вона йде ось з таких двох частин. Ну ось так вона ставиться. Тобто ширина захвату фрези 1200 мм. Ну і шановні, фреза встановлюється на ось коліс. Фреза йде на 32-й шестигранник. Ось так. Досить важка. Ну відразу помітно, що вона надійна. Вдягається, колеса зняли і поставили фрезу. Колеса в комплекті йдуть 4х8. До речі, відразу хочу показати, хто мріяв про те, щоб стояв спереді ось таке ще додаткове колищатко. Воно регулюється. Тобто мотоблочок по своїм параметрам, особливо які застосовуються для роботи, дуже-дуже гарно продуманий. Але якщо б, звісно, була б тут додаткова зменшена швидкість, ну, можливо, було б і краще. Але це все я потім вам розповім. Давайте. За серце встановлений бензиновий двигун від виробника Longsin потужністю 7 кінських сил. Відразу хочу показати, що ось такий капотик. Ну і знаєте, як коли отримуєш з салона авто, ось так знімаєш клейоночку, клейоночку і кайфуєш. LED-фара. Не буду до кінця знімати. Я цю можливість дам власнику, який замовить цей мотоблочок. Надалі йде повітряний фільтр, який має масляну ванну. Ну, далі все, як у звичайних мотоблоків. Ну, але відразу хочу сказати, що саме Longsin виробляє свої двигуни для своїх мотоблоків. Потім двигун поєднується з коробкою. Коробка йде тут 2+1. Вал відбору потужності є. Ну, і відразу хочу сказати, що саме в цьому мотоблочці щеплення йде постійно розімкнуто. Ззаді він виглядає звичайно. Щіпка сошник. Металеві ось такі крила. Ну, хочу трохи приділити уваги ось цьому рулю, тому що дивіться, наскільки зручно перемикати швидкості ось цим важелем. Є фара, яка вмикається, вимикається. Ну і, до речі, дивіться, ось тут все по техніці безпеки, тут все на 10. Вижав і ось так все повертаєш. Тобто це все зручно. Додаткові оці стоять важелі, щоб, не дай Боже, ти не нажав ось так, поки не вижав. Ну і тут вижимаєш щеплення і починаєш рухатись. Те ж саме з реверсом. Ну і ось оберти. Ну ось так. Ну, до речі, не показав вам, що є можливість піднімати і опускати руль в залежності від зросту того, хто користується. Досить
зручно тримати, хочу вам сказати. Ну, мотоблочок, вага його десь приблизно 100 кілограм. Ну і коли ти, я ще раз хочу ось на цьому наголосити, коли ти тримаєш цей мотоблок в руках, ось в кожній деталі, в кожному вузлі, дуже ти бачиш, наскільки зроблено з запасом міцності. Тобто техніка, яка ти придбав і будеш нею постійно задоволений. Звісно, в дизайні це не вейма. Звісно, технологічно це не вейма. Але у Вейми головна риса те, що основне направлення виробника Вейма – це міні-сільхозптехніка. Лончін виробляє, до речі, дуже гарні двигуни, дуже гарні мотоцикли, квадроцикли. Ну і зараз я можу вже з впевненістю сказати, що досить гарні мотоблоки. Але те, що вони не мають додаткової швидкості, ну, якщо мотоблочок застосовується для фрезерування, його буде достатньо. Якщо мотоблок це вже застосовувати оранка, посадка, збирання врожаю, звісно, вам не буде вистачати ось цієї пониженої швидкості. Ну, а зараз ви все побачите, тому що я його буду заводити і тестувати. Так, важель он, оберти не чіпаю, нейтраль, надалі все як завжди. Закрили заслонку, завели і прибрали заслонку. Додаємо обертів, вмикаю фару. Ну і дивіться, тепер я ставлю першу, бачите, швидкість ключів, і вижимаю ось цим пальцем, опускаю запобіжник і нажимаю, і поїхав. Ось так. Для того, щоб переключити швидкість, бросив, ставлю другу. Ух. Бачите, як шліфує. Так, тепер ставлю нейтраль, дивіться, вижимаю задню правою рукою і знову лівою щеплення. А ну давай подивимось. А, бачите, LED-освітлення працює, ось так. Ну давайте ще разочок проїдусь. Перша. Вижимаю лівою рукою запобіжник і щеплення. Ух. Так. Є. І назад. А щоб заглушити ось так. Ну і шановні, що я хочу ще раз підкреслити. Коли бачиш мотоблок Лончін, перше, це його надійність. І, скажімо так, це мотоблочок, який за своїми властивостями задовольнить кожного. Але у тому випадку, коли ви будете лише фрезерувати, лише, можливо, коли не вистачає грошей на придбання шестиступеневої коробки. Звісно, коли в мене є можливість порівнювати всі мотоблоки, понижена швидкість, вона додає мотоблоку ще більше можливостей. Але коли ти тримаєш цей мотоблок, от я ще раз хочу наголосити, коли я його взяв, це якось порівнюючи з мотоблоком Motorsich в кожному вузлі. Кожній деталі помітна надійність. Це дуже велика його перевага. Саме цей мотоблок рекомендовано тим, хто буде більше застосовувати його для фрезерування. 100% це мотоблок, яким ви будете задоволені по надійності, по якості. Ну, а якщо ви заважаєте більш технологічні мотоблок, то це, звісно, Вейма і, звісно, Motorsich. Дякую, що ви обрали наш сервіс, дякую, що ви з нами. І обов'язково від вас думка стосовно мотоблоків Лонсін. Якість Лонсін – це дуже надійна техніка.